знаєте, що вже 2 роки в місті Павлограді, нема лікаря онколога. З боку міської влади, за пропозицією Анатолія Олексійовича Вершини, була заброньована квартира за адресою вулиця Кравченка, 12А, однокімнатна, для лікаря-онколога, який виявив бажання приїхати до міста Павлоград працювати. Ця квартира наразі стоїть неукомплектована лікарем. Ми інформацію щодо цієї квартири за підписом міського голови направили до департаменту охорони здоров'я, до медичної академії міста Дніпра і навіть написали таку інформацію до обласного онкологічного центру. Проте питання залишалося невирішеним. І в минулому році, в 3-му кварталі, я доповідала міському голові, що ситуація залишається невирішеним. Можливо, житло – це одна проблема, чого лікарі не йдуть на цю посаду, а інша проблема – це дійсно заробітна плата. Тому що заробітна плата лікаря-онколога, який приїде до міста Павлоград після інтернатури, буде 3800, дуже низька. Тому міський голова підписав такий лист на керівника медичної академії, на керівника департаменту охорони здоров'я в минулому році. І якщо до міста Павлоград приїде лікар-онколог, він буде отримувати муніципальну надбавку з міського бюджету щомісячно додатково 2000 гривень. Тобто зарплата цього лікаря буде ізначально 6 тисяч гривень. Це станом на сьогоднішній момент. Ця інформація теж була направлена в всі інстанції, тому сподіваємося, що можливо у ці заходи заробітна плата, квартира, міська влада зі свого боку зробила все можливе. Тому чекаємо, за нашу інформацію, в минулому році тільки 2 лікаря-онколога пройшли інтернатуру в нашій області, і вони залишилися в обласних лікарнях. Можливо, в цьому році в них розподіл студентів буде навесні, можливо, в цьому році інтернатура розпочинається з 1 серпня, хтось виявив бажання, ми готові навіть оплачувати цю інтернатуру за кошти міста Павлограда, щоб цей фахівець до нас приїхав через 3 роки після закінчення її.